На Миколаївському тепловозоремонтному заводі організували екскурсію для учасників третього бізнес-інкубатору. Детальніше про це далі у матеріалі наших кореспондентів. На підприємство завітали учасники бойових дій на сході України. Наразі вони слухачі курсу бізнес-інкубатору. В майбутньому кожен з них планує створити свою справу. Володимир Рожковський в армії відслужив майже 14 років. Був учасником бойових дій, звільнився в 2015 році після поранення. Чоловік планує займатися транспортними перевезеннями. А ну, бізнес – це єдине, либо ти якби на коні, либо без коня, да? Надо організаційні питання, як за 6 років, інтересно, можливо, таке підприємство таких масштабів може без великих капіталовложень. Мені цікаво, мені здається, нереально. Гостям показали устаткування і процес роботи. А потім майбутні бізнесмени мали можливість поспілкуватись із директором Миколаївського тепловозоремонтного заводу та отримати відповіді на свої питання. В'ячеслав Сімченко розповів про початок свого бізнесу і наголосив, важливо спілкуватись із діючими підприємцями, аби набиратись досвіду. Почему заканчивается бизнес быстро? Потому что много делают ошибок. А ошибки делаются, как правило, из-за недостатка информации, из-за недостатка опыта. Поэтому однозначно, на мой взгляд, людям, которые хотят видеть себя в бизнесе, им необходимо как можно больше общаться с теми, кто уже имеет какой-то опыт, кто уже, скажем, зубы съел на многих вопросах. Крім питань, майбутні підприємці звернулись і за порадами до директора заводу, на що той відповів, готовий подивитись бізнес-план та допомогти своїми пропозиціями. Чим більше буде людей займатися бізнесом, тим краще буде жити в цій країні, тому що кожен підприємець, кожен бізнесмен – це нові робочі місця, це ВВП країни. Это налоги, это крыши, больницы, потому что всего бы этого не было, если бы не было людей, кто зарабатывает деньги. Зарабатывают деньги – это люди, которые задействованы в бизнесе. Для учасників бізнес-інкубатору і надалі будуть організовувати екскурсії та знайомитимуть із підприємствами міста. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.